травми досить серйозні, обох людей забрали, їм до ранку провели операції. Наразі стан їх стабільний, але все-таки важкий. За даним фактом вже відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 121 Кримінального кодексу України. Це стаття передбачає відповідальність за нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень. І покарання передбачається у вигляді позбавлення волі до 8 років.